Три дні на базі одного зі спортивних комплексів міста проходитиме чемпіонат Національної гвардії з міні-футболу. Військовослужбовці мають продемонструвати завзяття та волю до перемоги, аби отримати бажаний кубок першості. А от організатори наголошують, для бійців це не лише змагання, а й один зі способів реабілітації. Це учасники бойових дій. Тому цей заход проходить як реабілітація, як сплочення колективів. І підготовка, також підготовка особового складу з фізичної підготовки. У футбольних баталіях взяли участь команди з різних регіонів України. Гравців розподілили на три групи за рівнем спортивних навичок. Та всіх їх поєднало одне – бажання довести, що саме його команда найкраща. Хочемо отримати удовольствие, і ми приїхали. Так, задача у нас – побідити. Ми тільки сподіваємося, ну, і хочемо виграти. Только спорт, а потом профессия. Всегда спорт. Ну, а профессия у нас военных. Она всегда будет на первом месте защищать свою страну. Нам надо выиграть чемпионат только с первым местом. Наша это задача. В прошлом году первое, и в этом году надо первое место. Подібні змагання між бійцями Національної гвардії проводять третій рік поспіль. Два з них – у Дніпрі. Чемпіонат триватиме три дні. Впродовж них усі команди зустрінуться одна з одною на полі щонайменше по одному разу. А переможців визначать вже у п'ятницю. Їх нагородять кубками, медалями та грамотами. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».